Зараз покажемо вам кусочок нашої дресури. Всім вітання, хто дивиться дане відео. І так, тренуємо витримку. Як бачите, два кусочки. В даному випадку хліба, якого дуже люблять мої собаки останнім часом. Не можна. От так, дивоглядки. Балу. Навіть не січи Ремуса, він не зачепить. Не можна. Тренуємо витримку. Вже вони так сидять секунд 20. Нізя, Ремус. Балу, нізя. Фу! Все, плакала моя витримка і мої команди. Балун спокусився. Пробуємо ще раз. До мене, хлопці, сидіть. Балу, що то таке? Я людям показую тренувальники. Просто Балу вже давним-давно не займався. Сядь, бо я тобі зараз дам. Сидіти. Сидіти. Лови. Раз. Два. Так, вейт. Балу, вейт. Балу, у нас англійською мовою. Балу, нізя. Вийти з кусу. Вейт. Сід. Балу. Сід. Вейт. Нізя. Вейт. Ремус, чекати. Чекати. На той більший кусочок Балу. Чекати. Так, тренуємо витримку. Чекати. Тут можна подивитися, що Балу трошки нижчий за Ремуса. Так, Балу не можна. Балу трошки нижчий за Ремуса, але він трошки ширший за Ремуса. Такий гарний ракурс, гарні собаки, гарно сидять. Вони думають, що я дурачка кошу і такого говорю сама до телефона. Балу, навіть не думай зариватися до Ремуса. Ремус, чекати. Отак. Команда, формується витримка. Собак, ви кладете смаколик перед ними і чекати. Молодці, чекати. Не можна. Ремус, не можна. Чекати. Молодчинки. Можна. Ремус, швидше. Ладно, Ремус, лови. Це витримка. Тепер до мене, хлопці. До мене. Сидіти. Ремус, сидіти. Балу, нізя так робити. Нізя. Треба собаку трохи ставити на місце, якщо емоції в нього зашкалюють. Не можна сидіти. Чекай. Чекай. Тон міняєте, щоб собака трошки розумів, що ви недоволені його поведінкою. Балу, не можна. Ремус, молодець. Тримай. Балу. Балу просто за хліб готовий рідну матір продати. З патрохами. Сидіти. Балу, молодець. Балу, акуратно. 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 Ніжно. Отак. Молодець. Ти з часом навчишся, Балу, опановувати свої емоції. Не знаю, чи вам там щось видно, чи ні. Сидіть. Я не дуже суперкінолог, але бачите, що робить? Не можна. Ремус, молодець. Кусочок Ремусу. Так, Балу, сід. Вейт. Отак, Балу, вейт, ти вже добре знаєш. Вибачайте за якісь зйомки, зразу кажу. Тихо. Тихо. Молодець. Вейт. Да. Ось так. Ось так. І давайте облизувати руки, щоб собака вам не кусав руки. Ремус, молодчинка. А Ремус після Балуна не хоче дуже сильно її облизувати. От такий кусочок команд ми виконали. Малесенький кусочок з того, що вони знають. Ви більше знаєте, спортивні команди в нас знають, тому що вони їздові пси. Хтось їздовий, хтось сплячий пес, просто для краси. А хтось дуже сильний спортсмен, ходить і дошукує кусочки хліба. Паразит вредний. Невихований. Ну нічого, ми тебе скоро окультуримо, Балу. Такого разів 5-6, ти згадаєш, все буде добре. Не заривайся до Ремуса. Які команди знають ваші собаки? Пишіть нам в коментарях. Може, дасте нам якісь поради по тому, як я їх виховую. Бо я ніде не вчилася, просто деколи дивилась відео на YouTube. Раніше я часто з ними займалась. Тут просто хаски такі, знаєте, собаки, що з ними треба повторювати і повторювати і повторювати постійно. Бо вони забуваються. Одна ж Балу вже все забув. А Ремус все знає. Ну, він просто не дає вигляд, що він то все знає. Та й такі справи в нас. Напишіть нам, які команди знають ваші пси. Балушка, де ти був, зараза ти хасяча? Що до тебе на шиї? Червоне. Малина? Дай понюхаю. Малині лазив. А я вже думала, що кров. Пий воду. Вони п'ють з такої тари, як справжні спортсмени, істинні. Нема що церемонити з маленькими мисками. Ремус, ти вже прокинувся чи ні? Ремус, як почув, що тут смаколики Балу роздають, то він бігом вибіг на вулицю. А так я його не могла витягнути за лапи. Давай почешемося трошки. Молодець, Ремус. Молодець, Балу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких і своїх хвостиків. Миру нам усім. Дякуємо вам за перегляд.